Організатори виставки – Міжнародний кінологічний союз, Кінологічний клуб України та Закарпатський обласний кінологічний клуб «Лайка». Цьогоріч позмагатися за титули і смачні подарунки господарі привели чимало собак найрізноманітніших порід. Хаскі, ретрівери, німецькі вівчарки, акітаїну, ньюфаундленди, чихуахуа, йоркширських тер'єрів, підбулів, пуделів. На думку керівника кінологічного клубу «Лайка», чи не найунікальнішою породою, представленою на виставці, була руська борза. У нас її важко тримають, тому що собака може розвивати скорість до 80 км за годину, а у нас немає таких можливостей, де собака могла б бігати. Виставка собак – це справжнє барвисте свято, на якому зустрічаються різні вихованці, а також професійні заводчики і просто любителі. Такий захід можна розцінювати як шанс, на якому можна отримати досвід, поради професіоналів та поділитися своїми вміннями та знаннями. Хоча, звичайно ж, усі учасники вихваляли своїх вихованців і були переконані, що вони найкращі. Діля – це взагалі найкраща порода для нас, найкрасивіша, найдобріша, найумніша. Проблемка тільки одна – це дуже складний уход. Вообще самый преданный компаньон, любит хозяин, обожает детей, обожает семью и обожает в выставках принимать участие. Дуже розумні, дуже для души собачки. Вигулювати, бігати їм треба, потрібно частіше нашу. Ну, ми маємо свій будинок, тому подвір'я велике. З неї доволі важко доглядати. Часто треба вигулювати. Треба дивитися з нею часто дуже, бо вона любить гризти багато чого. Не бажано, щоб багато купати. Слухняні, чесні, люблять хазяїнів і охороняють хорошо. Як зазначалося, виставка всеукраїнська, а тому були учасники із інших міст. В основному – із Західної України. Сьогодні нас 16. 14 собак з Івано-Франківської області і з двох районів. Вирішили на таку виставку приїхати. Перший раз у вас. Саме ми перший раз так з нашого клубу приїжджали. Кожен рік ми сюди приїжджаємо, були в прошлому році, але в прошлому році були в Ужгороді, в цьому році в Мукачево. Приїхали, ми привезли 19 собачок, у нас дуже велика команда. Так, за результатами виставки титул «Best in Show» завоював пес породи «Різеншнауцер». Друге місце взяв «Голден Ретрівер», а третє – «Підбуль».